Ігор Прийдун показує ділянку, яку облаштували для вирощування саджанців лохини. Розповідає, тут висадили 9 різних сортів цієї ягоди. Хочемо просто поекспериментувати, подивитися, які сорти краще в наших умовах тут будуть рости, якісь сорт гірші. Тут ми маємо сорт Blue Crop. Бачите, це є середній сорт лохини. От ця лохина вже 8 років лохині. От ви бачите, яка вже ягода в лохини, коли рослина має 8 років. Ще вона велика і солодка, ця ягода. Наразі ми оті сорти Blue Gold, Blue Crop, наприклад, ще Ріка є такий сорт. Бачимо, маємо сорт Ріка, бачите, це є ранній сорт. От. І от ми бачите, в чому ми їх висаджуємо. Це вже третій рік, і вона вже от викидає ягоди. Смак та розмір плодів залежить від ґрунту, у якому ростуть кущі лохини, каже чоловік. Саме перше треба починати з ґрунту. Тому що якщо посадити, наприклад, лохину в звичайний ґрунт, ну вона буде, скажімо так, жити в тому ґрунті, але не будуть і плоди, вони будуть, по-перше, можуть бути дрібні, можуть бути несмачні. Рослина має рости, це для неї має бути створено кисло, вологе середовище. Якщо на полі, то треба завести торф спеціальний, щоб потім треба тирсою, треба замульчувати зверху рослину, треба створити її полив, тому що лохина без поливу і без кислотності, вона просто загине. 2 роки тому на пропозицію сина засадили лохиною 30 сотих, розповідає Ігор Прийдун. Це майже 700 кущів. Тут організували систему поливу та підкислення ґрунту. Степан зараз служить в ЗСУ, тому рослини доглядають батьки та сестра. Їм телефонує майже щодня. Цікавиться, як росте лохина, та консультує рідних. Але як там, не пропадають кущі, все добре, все? Ні, нічого, все нормально. Ніби все добре, бо дякувати, все. Вже та... ягод багато є. Вже багато ягод є. Ну, але правда, ще не чорні. Ще не посмакували. Нічого, буде сонце, будуть наливатися кольором і будуть солодкі. Поскоріше, щоб ти вже був вдома і сам збирав ті ягоди і смакував разом з нами. Коли син повернеться додому, планують засадити лохиною удвічі більшу площу, як і хотіли до війни, каже мати військовослужбовця Оксана Прийдун. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.